У лісовій музичній школі. Степан Жупанин. Тук-тук-тук лунає чітко, дятла стукіт голосок. В лісовій музичній школі йде заняття, йде урок. Тук-тук-тук, дятлів стук, я всьому живому друг. Дятел ритміці старанно вчить школяриків пташат. На гіллі присіли зручно і в долоньки плещуть влад. Тук-тук-тук, дятлів стук, я всьому живому друг. Потім лине на занятті соловейків солоспів, і його веселі трелі полонили школярів. Тьох-тьох-тьох, тів-утів, лине спів для школярів. І з тих пір у лісі чути безліч різних голосів. Соловейком позмагатись захотіли птахи всі. Тьох-тьох-тьох, тів-утів, лине спів для школярів.